партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Печковська. 24 жовтня шановують пам'ять Пилипа. Народна прикмета каже, якщо цього дня випаде сніг, то зима буде суворою. А ще після Пилипа починають заготівлю борошна на зиму. Тож якою буде погода 24 жовтня, дивіться далі. Привіт! Прогноз погоди на 24 жовтня. Для мешканців області мінлива хмарність без опадів, вітер сильний, температура повітря вночі 7-12 тепла, а в день значно тепліше, 16-21 вище нуля. Передаю привіт мамі, бабусі, сестрі, я вас люблю. Прогноз погоди на 24 жовтня для тернополян. Мінлива хмарність без опадів, вітер сильний, температура повітря вночі 8-10 тепла. День значно тепліше, 18-20 вище нуля. Передаю привіт всім моїм друзям, мамі, татові і моїм вихователям. Синоптики попереджають, 24 жовтня вночі та вранці буде сильний вітер. Місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Тож одягайтеся тепліше. У мене все на сьогодні. Я з вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі! Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.